Правоохоронців встановили, що полковник внутрішньої служби налагодив механізм отримання неправомірної вигоди від ув'язнених за безперешкодну передачу їм заборонених предметів. За свої послуги він вимагав талони на бензин. Під час проведення обшуків, як у приміщенні слідчого ізолятору, так і в за місцем мешкання та в приватному автомобілі чиновника, віднайдено численні підтвердження у протиправної діяльності, так само великі значні об'єми талонів на пальне. Керівнику Миколаївського слідчого ізолятора повідомлено про підозру в скоєнні злочину за статтею 368 Кримінального кодексу України. Це в більшій мірі стосується слідчого ізолятору, предмети, які не повинні були там опинитися. У такий спосіб ув'язнені заробляли собі можливість, скажімо так, користуватися мобільним зв'язком, а також безперешкодним пересуванням по слідчому ізоляторі. Триває досудове слідство для встановлення інших осіб, причетних до протиправної діяльності. Олександр Гордієнко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.